Дуже приємно нам сьогодні в Бучі побачити нашого гостя Януша Бугайського. Коли Януш приїжджав в Україну, він дуже хотів приїхати до вашого міста не тому, щоб бачити, як воно було знищене, а побачити, як воно відновлюється, як люди починають повертатися, як молоді люди, як Софія, яка нам показувала, що відбулося, що вони нам говорять, що вони хочуть повернутися додому, вони не хочуть залишитися на Заході, в Німеччині чи будь-де інше, а насправді хочуть будувати українську державу. І це, що Януш робить так само у Вашингтоні, будує і допомагає будувати українську державу і захищати її майбутнє. Януш Бугайський є старшим науковим співробітником фундації Джеймстаун у Вашингтоні. Він довгі роки працює в Вашингтоні, щоб розвивати ідею, що східні і центральноєвропейські країни повинні бути вільними, повинні мати своє «я», повинні самі вирішувати свої проблеми. Він народився в Великобританії і є польського походження. То навіть ми могли поговорити польською мовою, і він дуже багато розуміє українською, бо ми і польська мова дуже схожі. Януш ходив до університету, має магістерку у соціальній антропології, але тоді почав працювати у Радіо Свободи і в BBC, переїхав в Сполучені Штати 86-го року і там вже кілька років працює по інших мозкових центрів. Він у 20-му році перейшов на Jamestown Foundation і від того моменту працює безпосередньо по Східній Європі і Центральній Європі, щоб передавати аналітику, інформацію американським полісімейкерам, ті, які вирішують політику в Сполучених Штатах. Навіть з тим всім, що Януш працював в мозкових центрах і робив аналітику, і був журналістом, він вже написав 22 книги щодо Центральної і Східної Європи і щодо трансатлантичної політики. Він також є спеціаліст по Балканах, там, де в Югославії, коли були війни, він дуже багато дослідив по тих війнах і може вам розповісти трохи, які є схожі речі між тим і це, що зараз відбувається у Росії. Його найновіша книга «Неспроможна держава. Інструкція з розшматування Росії» англійською мовою. Це є «Failed State. A Guide to Russia's Rupture». Він ще почав писати до повномасштабного вторгнення. Але коли вже почалося вторгнення, у лютому місяці він трохи змінив свій текст. Видали минулого року, 22-го року, а ми від нашої організації RQA вирішили, щоб перекласти українською мовою, бо, я думаю, наші політики також повинні прочитати ту книжку. Бо ми, як українці, розуміємо, що наша перемога не є лише повернути наші території, включно із Донбасом, включно із Кримом, а щоб Росія розпалася, щоб вони ніколи знову не могли на нас напасти. Бо як ми лише повернемо територію, зупинимо в цей момент, за 5 або 10 років вони повернуться. Януш це дуже добре розуміє, розповів, чому він уже думає, що російська держава є неспроможною, як цей процес розвалу Російської Федерації вже почався. І так само, як царська Росія або Совєтський Союз розпалися, зменшила імперія, знов буде зменшення імперії, і це, що в Україні відбувається зараз війна, прискорить цей процес. Його книжка розповідає про ті всі заворушення, які зараз відбуваються і будуть відбуватися, але дуже важливо в кінці книжки він також надає поради для західного світу, щоб вони були готові до цього. Бо ми бачили, після царської імперії, після Совєтського Союзу Захід не був готовим. І вони мусили дуже швидко реагувати і зробили багато помилок.
то краще, щоб вони навчилися від своїх помилок і були готові, коли це відбудеться. То хочу представити Януша Бугайського. Він розповість коротко про свою книжку, і тоді ви зможете запитатися питання. Thank you very much. Honor to be here with you, with people of Bucha. I was going to talk something from prepared text, but I want to say something more from the heart, something personal. Дякую за представлення. Для мене велика честь бути тут з мешканцями Бучанської громади. Я хотів зачитати, власне, мене доповідь, але я вирішив сказати те, що йде від мого серця сьогодні. And with my fellow Rivnian here. І з моїми знайомими з походженням з Рівного. And I was just thinking, if it wasn't for a previous Russian Empire, the Communist Empire, we would probably be neighbors. І я власне подумав, що якби не було комуністичної Російської імперії, цілком ймовірно, що ми були б сусідами. Because my family lived in a little town called Tomashov or Tomahiv in Ukrainian before the war, and they were deported to Siberia. Бо моя сім'я жила в маленькому містечку в селі Томахів, яке під Рівнем, і згодом вони були депортовані до Сибіру. And my mother was from Rivne, born in Rivne. My grandfather, a long family tradition from Lviv. Моя мама була народжена в Рівному, під Рівнем, а мій дідусь був народжений у Львові. Давня наша сімейна традиція. And going back to the book, I got an award from Warsaw University in March for the book as the best foreign language publication. І говорячи про книгу, я отримав нагороду від Варшавського університету як найкраща книга іноземною мовою. And in my talk I made this point. І у своїй промові з нагоди нагороди я наголосив на наступному. That how ironic that the Muscovites, the Russians, deported my family to Siberia, and яка іронія, що Московська імперія депортувала мою сім'ю в Сибір. To get rid of them, to eliminate, Russify, whatever. Для того, щоб позбутися її, щоб русифікувати її. And I returned 80 years later. І через 80 років я повернувся. To the region, to Poland, and now Ukraine. В Польщу і тепер в Україну. With a book that is talking about the end of Russia. З книгою, яка говорить про кінець Росії. Can you think of a bigger irony, bigger historical irony? Чи можна уявити більшу personal for my family? Парадокс для моєї сім'ї. I feel the same in Ukraine as I feel in Poland. Я відчуваю себе так само в Україні, як я відчуваю себе в Польщі. This is my home country just as much as Poland is. Це настільки моя батьківщина, як і Польща. And my Polish family always told me we lived very well with our Ukrainian neighbors. І моя польська родина завжди говорила, що ми дуже гарно жили, мешкали разом з українцями, з нашими українськими сусідами. There was no church nearby, so they used to put up a cross every Sunday and pray together. В ті часи в них не було церкви, і вони ставили хрест і молилися разом. And my mother would never forget how Ukrainian neighbors helped them to pack things when they were deporting them. І моя мама ніколи не забуде, наскільки турботливо українці допомагали спакувати їхні речі, коли вони були вимушені депортуватися. You in Bucha experienced a new version, but the same kind of behavior by the Russians. Тут в Бучі ви, напевно, відчули нову версію, але те саме ставлення з боку росіян. The same imperial tradition continues. Та сама імперіалістична традиція продовжується. For centuries now, the Muscovites have been trying to Russify you. Протягом століть Московська імперія намагалась русифікувати вас. To deny your identity, your history, your territory. Заперечити вашу ідентичність, вашу історію, вашу територію. And you saw this with your own eyes, what they did to your people. І ви самі бачили, що вони зробили з вашими людьми. They don't recognize Ukrainians as a separate people with the right to exist. Вони не визнають українців як окремий народ з правом на існування. But no more. Але цього вже досить. This cannot happen again. Це не може повторитися. Ukraine not only has to be free, but it has to be absolutely secure. Україна має бути не просто вільною, а в абсолютній безпеці. And all its people have to be secure. І всі люди повинні бути в безпеці. And I propose a sort of three-pillar guarantee of that. І я пропоную 3 колони, які б гарантували це. First of all, NATO membership for Ukraine. В першу чергу це членство НАТО, членство України в НАТО. Secondly, the presence of NATO forces, including American troops here. По-друге, це присутність американських військ, натівських військ, в тому числі американських тут в Україні. Just as in Poland, defending Poland. Так само, як вони є в Польщі, готові захистити Польщу. And thirdly, my book.
І по-третє, моя книга The Breakup of Russia. про розвал Росії. That this empire can never rise again to murder, steal, rape, Russify and eliminate other nationalities. Ця імперія ніколи не може знову повстати для того, щоб вбивати, красти, гвалтувати і знищувати інші нації. On that, I think I will stop, and I want to hear from you. Я тут зупинюся, я хотів би більше поспілкуватися з вами, почути вас. You know, we have this worship of Buгайський, велика шахівниця, Great chessboard. that Russia doesn't exist without Ukraine. So from this point of view, this war was predictable. And but how you could confirm that Russia couldn't exist in these borders and will collapse again as the Soviet Union collapsed? And how you could argue and how you could why you're so sure in that? Я перекладу. Я кажу, що є аналогія між тим, що насправді ми знаємо від Бжезінського з великої шахівниці про те, що Росія без України не існує. Ну, відповідно, з такої точки зору війна була передбачуваною. Але чому зараз автор книжки впевнений в тому, що Росія точно розвалиться? Тобто, які є чіткі аргументи, посили, як це станеться? And how it happened? Yeah, I mean, it's a short question, but a long answer. Коротке запитання, яке вимагає дуже довгої відповіді. I mean, for years now I've been studying the situation internally in Russia. Я вивчав внутрішню ситуацію в Росії протягом багатьох років. And I actually finished this book literally 3 weeks before the February invasion. І я завершив, власне, написання своєї книги буквально за 3 тижні перед масштабним вторгненням Росії. I added a few things in it during the invasion, but only up until May last year, then it was published. Вже після початку вторгнення я додав декілька речей в свою книгу, і в травні вона була опублікована. But what I do in the book is I systematically specify every single weakness that Russia has. Але що я роблю в книзі? Я систематично конкретизую кожну слабкість, яка є в Росії. Weakness of identity. Слабкість ідентичності. And this actually relates to what you said at the beginning, that Russia has stolen not only Ukrainian land, but also Ukrainian identity, Ukrainian history. І це, власне, те, про що ви говорили на початку, що Росія не просто вкрала у свого часу українську землю, а й вкрала українську ідентичність. It has failed to develop institutions of a nation state, a civic state. Вона не спромоглася розвинути інституції держави-нації чи громадянської держави. It is based on a very centralized personalistic structure. Росія базується на основі надзвичайно централізованої і персоналізованої структури управління. And a lot of it is based on the propaganda of success. Do you remember the propaganda of success during communism? Maybe you're too young actually to remember communism. But Вона ґрунтується на пропаганді, можливо, ви пам'ятаєте пропаганду комунізму. Well, if you remember communism, it was supposed to last forever, right? It was strong. And, yeah. Можливо, ви пам'ятаєте, що The beautiful future, right? концепція комунізму яскравого майбутнього передбачала, що комунізм має існувати завжди. But in a way that was based on this Russian idea that we exist forever. Але російська ідея, власне, базується на пропаганда, власне, базується на тому, що ми існуємо завжди і будемо існувати завжди. But it's a huge lie because all empires collapse. Але це велика брехня, бо всі імперії розвалюються. Let me continue to answer your question. Я продовжую відповідати на ваше запитання. The economy in Russia is based largely on revenues from the sale of energy. Економіка Росії базується в основній частині на продажі енергоресурсів. About 60% of its revenues are actually from the sale of gas and oil. Приблизно 60% доходів Росії базувались на продажі нафти та газу. Under the sanctions that international community imposed, particularly by the European sanctions on energy, Внаслідок санкцій, які застосувала міжнародна спільнота, в першу чергу санкції проти енергоресурсів від ЄС і США. Russia is losing that market and losing those revenues. Росія втрачає цей ринок і втрачає ці доходи. And economists both in America and Russia are saying that by the end of this year, Russia is going to have major problems in paying for internal services for its population, pensions and so on.
Наші економісти в Америці говорять, що до кінця року Росія не матиме коштів, щоб здійснювати внутрішні виплати, зарплати, пенсії своєму населенню. Basically, in a nutshell, the economy is going to start to contract and collapse. В основному економіка почне руйнуватися. At the same time, you're going to have increasing public anger Паралельно зростатиме незадоволеність населення. at the state that cannot deliver economic welfare. Через те, що Росія не може забезпечити економічне благополуччя. And at the same time is losing this war. І паралельно програє цю війну. And where tens of thousands of their kids are also dying in this war. І де десятки тисяч їхніх дітей так само вмирають в цій війні. So in some respects it's similar to what happened during World War I. І це дуже схоже на те, що сталося під You're час much too young to remember. I still remember Першої World War. світової війни. Я ще пам'ятаю, ви замолоді для цього. But Tsarism, which was supposed to be this strong empire, collapsed suddenly. Revolts, Російський царизм, revolutions. який повинен був бути власне символом міцної імперії, розвалився. And at the same time, if you remember, again you won't remember, but at the same time, Ukraine declared its independence. І тоді Україна Belarus, свою Armenia, незалежність. Georgia. Білорусь, Вірменія, Грузія. They were subsequently brought back into the empire by Lenin and the Bolsheviks. Ленін і більшовики, зрештою, їх повернули в імперію. But I can see again revolts materializing, not just in the republics, the ethnic republics, but also in various regions of Russia. Але я бачу сьогодні починаються такі заворушення, протести в різних республіках Росії. So that's sort of in a nutshell some of the factors, as you asked, why Russia will collapse. Тобто це дуже коротко певні фактори, чому Росія розвалиться. And Ukraine can really help this process. It is helping this process. It's instrumental in this process. І Україна може допомогти цьому процесі. Вона вже допомагає, вона визначальна для цього процесу. So paradoxically, I would say this. Russia trying to destroy Ukraine ended up in Ukraine helping Russia destroy itself. Тобто стався такий парадокс. Росія намагалася зруйнувати Україну, але закінчилось це тим, що Україна допомагає зруйнувати Росію. Russia itself. Щоб Росія сама зруйнувалася. Сама зруйнувала, yeah. In other words, I'm not suggesting intervention, yeah. Я думаю, що ви тут в Бучі, те, що ми бачили на фотозвітах і по телебаченню, і бачимо, як стільки людей, гостей важливих з Європи, з Сполучених Штатів, з інших країн приїжджає до вас, і ви маєте силу і відважність відкрито говорити про це, що було у вас. І це, що ви робите, дуже важливо, бо те, що ви показуєте світу, насправді, яка є Росія, і що це є за народ чи за культура, дуже допомагає, щоб вони зрозуміли, що ось розвал Росії – це не катастрофа, це потрібно. Бо такої напівцивілізації не потрібно в світі. Люди, які творять ті речі, що вони у вас створили. Ви хотіли продовжити? На продовження цього запитання, для того, щоб Росія розвалилася, повинні бути лідери, які якось думок і течії в самій Росії. Поки що ми і сама опозиція російська, яка за кордоном немає, ніхто не піднімає прогрес як буду лідером, який оновить Росію. Як ви бачите цю проблему? То виходить, що розвал Росії на штиках української армії, яка перемагає, так. Але нам треба буде робити своє. А хто буде займатися Росією? Хто буде цивілізований? But who will work on help within Russia to build Russia? I understand. Great question. Excellent question. Let me say two things. One, I wouldn't rely on the Russian so-called Democrats or liberals. В першу чергу я би не покладався на російських так званих демократів чи лібералів. Because many of them still harbor this Russian idea. They're still part of the Russian world, let's put it that Бо way. насправді велика частина з них все ще є частиною цього руського міра. Who want to preserve the empire but think they can liberalize it. Які вважають, що можна зберегти імперію, але думають, що її можна лібералізувати. And we see what happened with
Yeltsin, Putin came along. І ми бачимо, що сталося з Єльцином. Після він привів до влади, по суті. So that has to be prevented. That cannot happen again. І це не повинно статися знову. Цьому потрібно запобігти. But on the other hand, I would say revolts, collapses, revolutions bring new people to the forefront. Але хочу сказати, що різного роду заворушення, розвали, революції приводять, народжують нових лідерів. In the regions I'm talking about, in the republics. I'm not talking about in Moscow. Я маю на увазі в регіонах, не саме в Москві, не на національному рівні, а саме в регіонах. Yeah, just to clarify, Uliana's right. Russian citizens, to be accurate, or Rossianie, not Тобто Ruski. йдеться про російських громадян, не росіян, не саме. Не русський. Who, for instance, heard of Lech Wałęsa before Solidarność in 1980? Для прикладу, хто чув про Леха Валенсу перед And Солідарністю? there are many such cases that people, the times create the person, the times create the leader that we're not at this point aware of. І таких випадків дуже багато, коли відповідні часи створюють відповідних лідерів. Yeah. Talk about the forums, the post-Russia forum. Oh yeah, of course. I was going to come to that. Sorry, too much information on each side. One of the factors I think we need to focus on is the demands increasingly of republics and regions for sovereignty and independence. Один з пунктів, на якому нам треба зробити особливий наголос, це запит окремих республік на їхній суверенітет, російських республік. And there are people, both in emigre circles but also within the country, within Russian Federation, who are looking towards creating new states after the collapse of this empire. І насправді є люди, які проживають в цих республіках Росії, так і в еміграції, які вже розглядають варіант розвалу Росії і створення там незалежних держав. And actually one of the organizations that I help is called the Post-Russia, Free Nations of Post-Russia. І насправді є організація, якій я вже допомагаю, це Форум вільних народів пост-Росії. Which now has several dozen people from different nationalities, whether Buryats or Sakha or Chechen, Bashkir and so forth. Yeah. І на основі цього форуму вже об'єдналося декілька десятків людей різних національностей. Ічкерці, башкіри, представники Республіки Сака і так далі. Who understand this is a critical historical moment. Які розуміють, що це критичний історичний момент. This is the time, this is the opportunity to finally break free of the Muscovite Empire. Вони розглядають це як можливість, як нагоду нарешті відірватися від Російської імперії. And this is where I think Ukraine is doing a huge service that I don't know if we'll ever be able to repay. І я думаю, що Україна робить величезну послугу тут. Я не знаю, чи ми колись зможемо відплатити за це. It's almost like a historic mission. It will be written in, I think, in future. Я думаю, що це як історична місія, яка буде написана в майбутньому. To finally help push Russia over the cliff. Щоб підштовхнути Росію до краю провалля. To break it up so. Спілкуєтесь з цими людьми? Are you communicating with those people? Sorry? Are you communicating with those people? Yes, that's the whole point. Тобто я власне про це говорю. Building up a network, an organization, a message, and increasingly, hopefully, we do want to influence policymakers. Тобто ми вже будуємо мережі оцих людей, ми готуємо меседжі для них, для того, щоб вплинути на цю політику. Yeah, Uliana asked me to tell you where we've already held the forums in Warsaw. I can tell all of them. Okay, you know better than me. Yeah. Насправді такі форуми вже відбулися, 6 форумів. Перший відбувся в Варшаві 8 травня минулого року. Потім були проведені в Празі, в Гданську, в Швеції. І 5-й форум відбувся в Європейському парламенті, безпосередньо в Європейському парламенті. Тобто, якщо раніше на цю тему взагалі провідні європейські політики не звертали увагу, то зараз вже на абсолютному серйозі розглядали в Європейському парламенті. І буквально минулого місяця відбувся цей форум в Сполучених Штатах Америки, в Вашингтоні і в Нью-Йорку. І плануються наступні форуми в Японії, в Лондоні і так далі. And let me say, sorry, more question. I want to leave one statement till the end. But. Хочу завершити, власне, свою відповідь. Чи є ще якісь питання? Скажіть, будь ласка, чи зруйнуванням Росії не допоможемо ми вирости монстру такому, як Китай? A question, with collapse of Russia? Yeah, understood. Yeah, we have to watch China very closely, but I think China does not have these territorial pretensions to Ukraine, to the territories, at least not in Europe. We have to be very careful in East Asia.
Абсолютно вірно, але хороше питання, але треба розуміти, що Китай не має якихось територіальних претензій до центрально-східної Європи, але треба слідкувати, що відбувається на Східній Азії. So two things I would say. One, to build up a coalition of countries that can help protect the newly emerging states from a failing Russia. Тобто треба зробити дві речі. По-перше, це збудувати коаліції держав, які би захистили нові незалежні російські держави від можливих територіальних претензій. Including Japan, South Korea, Taiwan, Philippines, Australia. Якщо ми говоримо про ту частину Росії, це Японія, Південна Корея, Тайван, Філіппіни. Canada and of course the United States. Ну і звичайно Канада і Сполучені Штати. And secondly, to work increasingly with some of these new states that are emerging. In other words, diplomatically, politically, economically. І по-друге, активно працювати з новими незалежними державами. Дипломатично, політично, економічно. In fact, the next forum will be in Japan, in Tokyo. Наступний форум планується в Токіо. And I think the Japanese are going to be increasingly interested and involved in this process. Я думаю, японці будуть дуже зацікавлені і залучені до цього процесу. And Japan is a major power, remember. А Японія – це потужна сила. Yeah, that's basically it. Any other question? А можна ще, якщо вам, як поляку з українським корінням, мені цікаве ваше ставлення до об'єднання, можливе об'єднання держав, верніше навіть повернення в історію, Польща, країни Балтії, ця смуга. І Україна. Polsko-Litowska Rzeczpospolita. Польсько-литовсько-українська держава. Yeah, I did understand. But the question was, what about it? Or Yeah, what do you think as a about Pole it? with Ukrainian roots, what do you think about unity of those countries? Кажуть, що Україна, хоча і не мала державності такої, але найкраще почувалася себе саме в цьому. Maybe Ukraine, well, didn't have a long history of statehood, but it was felt best of all during times of Rzeczpospolita, when it was part of Rzeczpospolita. Even though it wasn't a free country. No, absolutely. Look, I would say this, and in fact, I'm going to look at this in my next book, which is going to be on Poland. Власне, я буду розглядати це в своїй наступній книзі, яка буде про Польщу. The Poles made some very bad mistakes vis-a-vis Ukrainians in history, and I blame the Poles completely. Поляки свого часу зробили багато помилок стосовно українців, і я в певній мірі повністю звинувачую поляків в цьому. Trying to make serfs from Cossacks, the Zaporizhian Cossacks, Намагаючи зробитися з козаків своїх слуг. which of course, as you know, in history sparked a rebellion. І, як ви знаєте, це призвело до And повстання. led to the most tragic treaty that Ukrainians ever signed, Pereyaslav, І призвело до найбільш трагічної угоди, яку українці коли-небудь підписали, до which Переяславської, gave you as a gift to the Russians, to the Muscovites. яка, по суті, нас привела до лоно Росії. But huge mistake by Poland. Велика помилка. Second huge mistake was after World War I. Друга велика помилка Well, після... actually, second mistake was during the Commonwealth, as we're talking about the Commonwealth. The Commonwealth, the Rzeczpospolita. І друга це, власне, під час Rzeczpospolitej. Not to make it into a three-way Commonwealth. Remember, there were those that were talking about creating Ruthenia, which was then the name of Ukraine, Ruthenia into a third element, Poland, Lithuania, Ruthenia. І, власне, помилка полягала в тому, що вони не зробили Річ Посполиту, яка базувалась на трьох основах, бо вона була на основі Польщі і Литви, і була пропозиція додати Рутенію, так тоді називалася, як Україну, на трьох елементах. Right, which I do believe would have laid the foundations for a stronger Ukrainian state, as it did for a Polish state and a Lithuanian state. І це би призвело до появи набагато більшого, потужнішої української державності, як це було і з Польщею, і з Литвою в рамках цього союзу. The third big historical mistake is during my parents' or grandparents' era. І третя велика помилка Польщі, це була протягом, коли жили мої дідусі і бабусі. Which is, I mean, several things, but one, Piłsudski had a plan, this intermarium plan in which Ukraine would be an independent state, working with Petlura, as you know. Як ви знаєте, Пілсудський мав цей план інтермаріум, який передбачав союз з Україною і зміцнення України і співпрацю з Петлюрою. Independent Ukraine. Unfortunately, because of other forces, both within Poland, but also foreign, French, German, French, English and others, Ukraine was not allowed its independence. На жаль, було багато сил як всередині Польщі тоді, так і зовнішніх сил, як французи, англійці, які не дозволили Україні зберегти її незалежність. As a result, Treaty of Riga
basically killed the idea of Ukrainian independence. Як наслідок, Ризький договір вбив ідею української незалежності. And the next mistake was during the Second Republic. І наступна помилка була під час так званої Другої Республіки. In the interwar period. У міжвоєнний період. Where even though, of course, the Ukrainians were better off than they were in the Soviet Union, where they were being mass murdered, nevertheless, the denial of full political, social, cultural rights, even autonomy, I would say, within Poland. You mean Western Ukraine? Yeah, Ukrainians. Власне, говоримо про Західну Україну, коли, звичайно, там жилося набагато краще, ніж під совєтським гнітом, але Польща все-таки заперечувала певні такі національні права України в рамках Польщі. And the polonization process. І процес полонізації був такий. Alienated a lot of Ukrainians and led naturally to revolt. Змусив багатьох українців обернутися від Польщі і багатьох призвів до повстання проти Польщі. So I think it's important for and again, I'm not a sort of detailed historian, important for both sides to acknowledge what was done wrong by their national leaders in the past. Тобто дуже важливо зараз для представників обох націй зрозуміти, що було зроблено неправильно в історичні часи. But you know, визнати і зрозуміти. І визнати це. Так, визнати. But the important thing I've noticed both in Poland and Ukraine is they're not looking at the history. Але важлива річ, яку я побачив і в Польщі, і в Україні, що вони не дивляться на історію. Leave that to the historians. Let's move forward and build something new. Це треба залишити історикам, треба будувати щось нове і рухатися вперед. And of course it's extremely important that Poland does not make any more mistakes vis-a-vis Ukraine. І звичайно дуже важливо, щоб Польща не зробила нових помилок стосовно України. And this is something I'm going to be pushing. І це те, що я буду просувати. А кого з істориків українських ви знаєте і поважаєте сучасних? Which Ukrainian historians do you know and respect? Modern historians? Плохий. Yeah. Субтельний. Субтельний. Субтельний? А субтельний це не є міфологія, а Isn't this part of mythology instead of real history? Yeah, but I'm not a historian. I don't read every history book, but those that I know. Я не читаю всі історичні книги, але це ті люди, яких я знаю. Автори. Ярослав Грицак. Yep. I have read. Я його читав, так. Ми сподіваємось, що вони історичну тему піднімають. We hope they are raising historian topic and make it accessible for a broad audience. Але важливо є, що ми не залишилися в нашій історії, бо це є наша проблема завжди. Ми поляки проти нас, ми проти поляків, і це лише грає на Москву. І щоб ми зрозуміли, що так, вони зробили помилки, ми зробили помилки, визнаємо, шануємо наших героїв по одній стороні і жертв і на другій стороні, але ми не живемо у 20 столітті. Ми живемо в 2023 році, не 1923 році. І ми маємо йти вперед. Поляки зараз є наші найкращі, найближчі друзі, колеги, і просувають ідею української незалежності і допомогу Україні по цілому світі. І я думаю, що ми повинні зрозуміти, яка була історія, але не завжди дивитися в минуле, а дивитися в майбутнє. Так, як ви робите тут, у вашому місті. Ви вже відремонтували ті вулиці, ви вже поховали ваших людей, які загинули, які були вбиті. Але ви йдете в майбутнє. Ми, якщо не будемо в майбутнє, ми вже просто не вийдемо. І це ціла наша країна повинна такою бути. Ви є прикладом. Тут є ще одне питання. Я перепрошую, якщо запитали про українських істориків, яких пан Януш знає, чи ж поважає, то західні історики, які про цей регіон мають праці, дослідження. So there was a question about Ukrainian historians. What's your attitude to Western historians who write about this region, like Norman Davis, for example? Who do you trust? Oh, well, actually, Norman Davis that you mentioned, he mentioned Norman Davis. Yeah, I do trust Norman Davis. He's written very good books on Poland. Я довіряю Норману Девісу, особливо стосовно його книжок по Польщі. I would say this: not every historian has the full picture.
Але скажу так, не кожен історик бачить повну картину. It's almost impossible in one lifetime to absorb all the information from every country. Неможливо протягом одного життя спожити всю інформацію з історії однієї країни. So it's much better to focus on one period and try and get every side's interpretation of that period. Набагато розумніше вибрати якийсь конкретний період і отримати всю інформацію з цього вузького періоду. Yeah, actually, Uliana mentioned Robert Conquest, for instance. Про Голодомор. Роберт Конквест, відомий історик, який писав про Голодомор. Wrote a very important book on one of the first books actually on the Holodomor, revealed it to the outside world. Also the deportation of nations by Stalin. He wrote about. Він написав про Голодомор, і це, власне, перша книга, яка донесла цю інформацію світу. Так само він писав про депортацію націй під час сталінського режиму. So that really I would say there are two kinds of historians, that the focus on a sweeping view of a country's or a region's history, and those that focus on a particular question, particular epoch. Два типи істориків, які намагаються повністю зібрати інформацію про якусь країну чи регіон, а є ті, які намагаються зосередитися на дуже конкретному вузькому періоді. I have one more comment, if I could make. My last comment is to really to everybody in Bucha. Я ще маю одне звернення, один коментар I think до you've mentioned a little bit of this in всіх your. мешканців Бучі. When these foreign dignitaries and others come here to pay respect, to lay flowers to the victims of the empire, Коли сюди приїжджають іноземні представники, люди за кордону, для того, щоб вшанувати жертв окупації, щоб покласти квіти, tell them, скажіть їм, if you want to avoid this happening again, якщо ви хочете, щоб це ніколи не повторилося, if you really don't want us to suffer and show us respect, якщо ви дійсно не хочете, щоб ми більше постраждали і демонструєте повагу до make нас, sure this empire falls and never rises again. зробіть все можливе для того, щоб ця імперія впала і ніколи не повстала знову. You know, we'd rather have that than your flowers. Нам краще така допомога, ніж ваші квіти. Because that way our children, our grandchildren will be safe. Бо тільки так наші діти і внуки будуть у безпеці. So that would be my message to you as a message to any Westerners that come Це те, що here. я хотів би донести до вас, і що я буду доносити до всіх інших. А ми би хотіли, щоб ви за допомогою книжок своїх, в тому числі, готували And we would like тих, for хто you, розвалить through those Росію. books, prepare people who would make Russia collapse. Ми переклали книжку разом з Янушем на російську мову, і ми видаємо російською мовою, але вона буде в електронній формі безкоштовно розповсюджена по Росії, щоб вони могли прочитати. І друга річ, книжка була написана англійською мовою, і ми також закупили досить книжок, щоб всі конгресмени, і всі сенатори, і всі мозкові центри у Вашингтоні отримали копію книжки, щоб вони також прочитали, як вони мають діяти. Бо, як я казала, сьома частина книжки є, 7-й розділ, є рекомендації для Заходу, як вони можуть планувати на наслідки цього процесу, бо вона вже відбувається. І Януш не закликає, щоб Захід якось втручався, а він закликає Захід, що воно відбувається, а ви маєте бути готові до наслідків. Ви маєте його менеджувати, а не що буде, буде. Чекати, коли ми зробимо, що Так, ми робимо. що ми щось будемо робити для них, а щоб вони були готові, як воно буде відбуватися. Ми принесли зі собою, щоб подарувати бібліотеці 3 копії книжки. То є 3 копії книжки, які є підписані для бібліотеки. І наша організація RQA, ми також видали ще книжки. Ви, можливо, бачили «Мочи Манту», це книжка, яку я написала. І ще є Роберт Макі, це є оповідь. Це є книжка, як допомагає, і це для вас є важливо, допомагає, як розповідати про свій життєвий шлях, оповідь свого життя, як це написати. І я думаю, що у вас в бібліотеці буде зацікавлено. Це наша директор бібліотеки, пані Ганна. У нас взагалі мережа з 12 бібліотек, правильно сказали, в межах громади. Всі активні, всі бібліотекарі працюють. Ви бачите, яке у нас чудове приміщення, ми завжди раді тут гостям. The director of our library. We have 12 libraries all around the community, Bucha city community. And they are very active, and we are very happy to see honored guests here.
Thank you. So thank you very much for coming, for being with us, for presence. Кажу, дякую за те, що ви з нами, за подарунки, and you are always welcome. Thank Come you. to Bucha on the Victory Day.